Дотримуватися правил на колясках. Урядовці запропонували перерівняти людей на візках до учасників дорожнього руху. Відповідний законопроект оприлюднили на офіційному сайті Кабінету міністрів України. У цьому документі чітко прописали права та обов'язки осіб, які рухаються в кріслах колісних. Якими ж нововведеннями хочуть доповнити закон про дорожній рух, знає Наталя Галецька. Слова «інвалідних колясках без двигунів» замінити словами «кріслах колісних із швидкістю пішохода». А слова «інвалідну коляску» – словами «коляску» або «крісло колісне». Це лише один із пунктів, яким хочуть доповнити закон України про дорожній рух. У законопроєкті чітко прописали, як людям на візках поводитися на дорозі. Та окрім прав та обов'язків, є й заборони. І вони, щиро кажучи, просто абсурдні. Бо ж особам з інвалідністю, які пересуваються кріслами колесними, не можна перевозити пасажирів та вантаж, що заважає керуванню. А також ви тільки вслухайтеся буксирувати причепи. Ці зміни до законодавства дуже здивували Павла. Чоловік переконує, учасником дорожнього руху був і без постанови Кабміну. А посадовці занадто довго думали над таким безглуздим законом. Стосовно транспортування інших пасажирів на візку чи там причепів, це взагалі нонсенс. Людям, які це прописували, ну, скажімо, для того, щоб їм зрозуміти саму специфіку, їх просто потрібно посадити в візок і нехай би попробували провести іншого, як кажуть, пасажира чи потягнути причеп за собою. Та як водії, так і пішоходи переконані, перш ніж створювати правила для осіб на інвалідних візках, у Кабміні мали б перш за все створити для них належні умови. Ну, я думаю, для них по-любому треба придумати щось таке, наприклад, паркування, там, наприклад, ну, вже для них, в принципі, є паркування, ну, а вже, крім того, я по-любому якісь такі пільги для них мають придумати. Потрібно ще й перебудовувати міста, щоб їм було це зручно робити, а це взагалі дуже мало умов для таких людей. Взагалі і в транспорті, і на вулицях не підлаштовано для людей. Потрібно, щоб до тротуару вони могли дістатися, щоб до велодоріжки теж вони могли дістатися, щоб це було максимально створено умови. А от захисники прав людей з інвалідністю переконують, на відміну від попередніх років, зараз у Львові хоч помалу, але почали підлаштовувати вулиці і транспорт для людей на колясках. Та проблема залишається у велодоріжках, якими й самі роверисти не задоволені. Велодоріжки пристосовані, як я зрозумів, для особистих, саме відповідно до нового законодавства, ними можуть пристосуватися люди на візках. Так, звичайно, що велодоріжки може мали бути ширші, хоча вони все робляться по нормах, так як має бути, але прямі вони мають бути завжди рівні, немає, значить, нас люблять. Є велодоріжки, а всередині велодоріжки розрити яму. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин, «Правда тут».